Вітаю! В ефірі проєкт «Злочин і покарання». Я Ольга Журавель. Дніпряни та мешканці області звертаються на гарячу лінію телепрограми з найрізноманітнішими історіями. Частина проблемних питань пов'язана зі сферою житлово-комунального господарства. Ми реагуємо і на такі звернення. Розбираємось і допомагаємо. Подробиці у сьогоднішньому випуску. З речами на вихід. До редакції програми «Злочин і покарання» звернулися жителі Новомосковська. Розповіли, що мешканців гуртожитку масово виселяють з орендованих кімнат. 34 сім'ї – атовців, вчителів, лікарів – в останній місяць осені можуть опинитися на вулиці, хоча проживали там роками. У чому причина? Та чи законно виселяють людей? Ми розбиралися. Це все ми зробили за власний кошт. Весь ремонт і пристройки, все робилося за свої кошти. Вода, труби робили самі. Я онка хвора і мені нема куди йти. Ну, я не знаю. Гуртожиток номер 3 належить Новомосковському аграрному коледжу. Оскільки студентів живе небагато, у кімнатах мешкають бюджетники, деякі навіть по 10 років. Договори на тимчасове проживання щорічно продовжуються. За цей час зробили ремонти, замінили проводку, труби, вікна, електропакетники. Та цієї осені ситуація кардинально змінилася. Йшла пролонгація, і нам кожен рік давали нові і нові договори. Тобі ж давали змогу, щоб ми тут далі жили, не могли навіть подумати, що у нас буде така ситуація. 3 вересня на гуртожитку з'явилося оголошення про те, що ми, мешканці гуртожитку, повинні до 1 листопада покинути гуртожиток і з'їхати, так як гуртожиток є збитковим, і вони не в змозі далі надавати нам комунальні послуги. Причина вказана в оголошенні – борг за проживання та комунальні послуги. Мешканці бідкаються. Таке розпорядження виконуючого обов'язки директора коледжу їм як сніг на голову. Тим більше, що до снігу вже чекати недовго. Виїхати у нас теж ні того можливості, у нас ні такі зарплати, що ми повинні зараз виїхати і десь знімати квартири. Нам нема куди діватися. Любов Меркулова – мати 4 малолітніх дітей. Народжувати 5-го малюка їй доведеться під саме виселення. Я боюся, що на вулиці я не хочу жити з ними. І куди мені? На даний момент мені нікуди йти. Катерина – молода мама, яка повернулася з зони бойових дій. У гуртожитку живе понад 4 роки і жодних боргів ніколи не мала. Чоловік Катрі наразі перебуває на вченнях, тож за родину немає кому вступитися. Зараз мама в декреті, виховує 2 дітей. Старший син 7 років, першокласник, другому тільки місяць. Нас виселяють за власним рішенням нашого директора аграрного коледжу. Куди йти? Ми не маємо. Мешканці гуртожитку розповідають, кошти за комунальні послуги на рахунок коледжу вносять вчасно. У нас 30 сімей, які кожного місяця сплачують на рахунок коледжу комунальні послуги і квартплату. Однак є серед мешканців і злісні неплатники. Кілька сімей. Саме вони накопичили борг у понад 130 тисяч гривень. Один із таких неплатників – Сергій. Ми знаємо, що весь гуртожик виселяють через борги. Так. І що от не платите саме ви. Якось будете вирішувати це? Звісно, будемо вирішувати. Тому що до 1 листопада… До 1 ми заплатимо. Пані Олена має інвалідність. У зв'язку із хворобами взяла кредит, але все ж не допустила жодної заборгованості перед коледжем. Тож поведінка сусідів-неплатників її просто обурює. Якщо от вони проживали от скільки там 3 чи 6 років не платили, не оплачували, чого, значить, адміністрація там чи бухгалтера, юрист там є, чого вони їх зразу півроку не платили, чого вони їх зразу не вигнали? Ми кімнати знімали, були довги за кімнатами, там 8 тисяч, там 4 тисячі, там 3 тисячі, але ми їх виплатили, отримали кімнати. А тепер просто так вигнать. Очільник коледжу на компроміси не погоджується. Каже, вже втомився від війни із хронічними неплатниками. Оскільки гуртожитки є на самоокупності, склалася ситуація великої заборгованості мешканців, які проживають за договором на тимчасове проживання в гуртожитку. Склалася заборгованість більше 300 тисяч гривень. Ми отримуємо значні збитки і в цілому це призведе до катастрофічних наслідків саме взимку.
коли нас відріжуть від електроенергії, від газопостачання, від води і накрутять нам борги. З 18 жовтня Дніпропетровщина потрапила до червоної зони. Чинним законодавством регулюється право надавачів послуг відключати боржників не раніше, ніж за місяць після виходу з червоної зони. Та, за словами Юрія Рудакова, прецеденти були і раніше. У серпні місяці коледж уже був відключений, гуртожитки, всі гуртожитки були відключені від електропостачання. Ми пішли на уступки з мешканцями і оплатили заборгованість за спожиту електроенергію гуртожитками, мешканцями, які проживають за договором. В повному об'ємі більше 80 тисяч. Мешканці гуртожитки зобов'язалися погасити цю заборгованість перед коледжем і платити вчасно в майбутньому. Але після того, як було відновлено електропостачання, на рахунок коледжу по відновленню тих коштів, які були за електропостачання, надійшло щось близько 15-17 тисяч. На даний момент виникла ситуація, що ми не можемо надавати подальшому послуги з проживання. Тактика в очільника коледжу своєрідна – розірвати договори не лише з боржниками, а абсолютно з усіма мешканцями. Єдиний варіант позбутися неплатіжних або недисциплінованих платників, єдиний – це виселити їх таким чином. Ми говоримо про законні заходи, оскільки вони за місяць попереджені. Тобто ми в односторонньому порядку розриваємо договори на проживання. Це передбачено договором? У договорах на тимчасове проживання мешканців гуртожитком передбачено це, що за місяць повідомляємо про розірвання договорів. Про виселення мови не йде. Він сказав ні. 1 листопада ви повинні виїхати. Ми задавали питання, це ваше рішення? Покажіть, на якій підставі ми повинні виїхати. На що він сказав, так, це моє рішення. Це є гуртожиток студентів, і я на цей момент хочу, щоб ви виселились. Це гуртожиток є студентський. Але ми вам хочемо ще раз наголосити, ми тут проживаємо 10 років. Ми платимо як для населення, ми не платили як студенти. І нам дозволяли це робити до сьогоднішнього часу. За кілька місяців, говорить Юрій Рудаков, договір із сумлінними платниками буде поновлено, але з певними змінами. В подальшому, ймовірно, після виявлення всіх або виправлення всіх недоліків у цій співпраці, скласти нові договори, викласти нові умови. Позиція виконуючого обов'язки директора коледжу обурює й міського голову Новомосковська. Я з жалем дізнався про те, що все одно їм прийнято таке рішення виселити. Я вважаю, що це неприпустимо. Неприпустимо з різних боків, в тому числі, що зараз вже ми на порозі зимнього періоду. У нас взиму навіть студентів не виселяли з гуртожитків, а тут сім'ї. Це наші мешканці міста, це ті люди, які зараз працюють на наших підприємствах. У мене була зустріч особиста в цьому кабінеті з делегацією з цього гуртожитку. Я сказав про те, що ми підтримуємо. Люди налаштовані рішуче, скаржаться у всі можливі інстанції. Думаємо, що якщо ми будемо стукати, то нам відчинять і нас почують. Ми не можемо залишитися наодинці з такою проблемою, тому ми і звертаємося. Хочемо надалі тут проживати, хочемо надалі сплачувати комунальні послуги, як ми і сплачували. Новомосковський коледж є структурним підрозділом Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету та підпорядковується Міністерству освіти і науки України. Тож після виходу сюжету програма «Злочин і покарання» зв'язалася із ректором аграрного університету. Анатолій Степанович пообіцяв нам, що виселяти мешканців гуртожитку взиму не будуть. Але питання щодо боргів вирішуватимуться по суті. Треба вести переговори із боржниками, із жильцями гуртожитку, з директором, він в курсі справи, і вирішити це питання. А в селі Башмачка, що у Солонянському районі, кілька сот домоволодінь залишилися без води. Ані напитися, ані помитися. І це в час, коли регіон потрапив до червоної зони. Після 70 днів поневірянь селяни звернулися до редакції програми «Злочин і покарання». Ми виїхали до Башмачки. Ось все закрито, все відкрито.
Даже воздуха нема, немає води. Що я можу зробити з цим? У мене в сім'ї двоє дітей. Де мені її брати? Откуда вам? За воду платимо почти 31 гривню. За що? Альбіна, так само, як і її односельці, змушена періодично жити без води. Хоча що то за життя? Питну купують у магазині, для інших потреб збирають дощову. І добре, що цього літа пройшли дощі. У нас ванна служить не для того, щоб купатися, а як резервуар для води. Кастрюльки, так. Да. Ми вже починаємо, вже за 30 років ми вже починаємо приспосаблюватися к этой проблемі. Починаємо копати собі басейни, хто там башні, якісь міні-башні встановлює. Ну, вже любим способом, щоб хранити воду. В колодцях у нас вода просто непригодна для пиття. Та з колодязями і скважинами тут складається далеко не в кожного. Навіть на глибині 70 метрів воду не знайти. А під ґрунтом у башмачці переважно гранітна порода. До речі, якість питної залишає бажати кращого, скаржаться люди. Вода непригодна, не употребляти її. Животні навіть є такі. Літом животні взагалі не п'ють. Не шума, ну, взагалі нічого. Ну, викручуємося, звісно, як можемо. У мене мала дитина, блін, мені, якщо чесно, дуже важко підтримувати цю гігієну. Проблема не нова. Від перебоїв з водою мешканці села потерпають понад 10 років. Причина у зношених трубах та недосконалості системи водопостачання. Вона вже давно потребує оновлення, розповідає староста башмачки. Ще до того й місцевість у селі горбиста. Тож до людей на горішніх вулицях вода просто не доходить. Водопостачання було зроблено в 61-му році. І з тих пір воно робилося частково. По 60 метрів, по 100, по 200. І якщо з труби 200 діаметр переходимо на 60 через 3 четверті, там давлення ніколи не буде. Потім построїли посілки, а ці посілки стали вище рівнем. І туди вже вода ніяк не могла доходити. Крім того, деякі пориви лишаються неполагодженими. Обратите внимание, это питьевая вода, которая на протяжении последних 5 лет течет из магистрального трубопровода. Будут намерзи льда, это ДТП, это подвоз детей. Сейчас морозы, это будет налить в колено. Это колодец, где вода соединяется в верхнее поселка, который у нас бедствует без воды. Вот центральная улица, здесь переходит пресечение. Здесь лег кран, поломался. Вот отсюда вода поднимает асфальт, и вот она планомерно уходит. Вторая ветка проходит здесь через ставок, она тоже прорвана, она уже лет 10, вода утекает просто из ставока, здесь ветка раз происходит. Вот устранить вот это, все давление держалось бы, вот это было закольцовано, вода была. У ніч перед приїздом нашої знімальної групи, про який староста повідомив селян та районних комунальників, більшій частині мешканців села дали воду. Благодаря тому, що ви це приїхали, на, ну, це дня 3-4 у нас дали напор води, у нас на повну мощність був. А так у нас вода не вижимала, і у нас маленькі діти, діти-інваліди, старики. На це ніхто не звертає уваги. Я говорю, у нас красна зона. Ми чекали, чекали, от до сих пор, от як узнали, що буде телевидення, нам дали давлення. Зараз напор отличний. Та люди на горішніх вулицях і далі без води. Близько 40 дворів, зазначає староста. І цю проблему теж слід вирішувати. Там малесенькі дітки, там є животні, є старі люди, які лежать, помирають. У нас по два чоловіка в день виносять на кладбище. Такого ніколи не було. У Солонянській селищній раді пояснюють ситуацію. Питання відновлення водопостачання в деяких мешканців не відбувається завдяки тому, що труби, які в них прокладені ще, мабуть, років 30, вони не мінялися. На даний момент, якщо зараз правильно, грамотно укласти близько 2 кілометрів пластикової труби, яка буде стоїти максимум 300 тисяч гривень, цю проблему можна вирішити. Ну, нас ніхто не чує. Хто ж має цим займатися? Громада? З квітня 2020 року водогін, водоканал підпорядкована Дніпропетровській обласній раді. Переорієнтація пройшла завдяки тому, що обласна рада, в неї є, як сказати, є надія вкласти величезні гроші в реконструкцію цього водогону. Існує вже проєкт заміни водогону, але він потребує величезних, ну дуже величезних коштів.
А може, самі мешканці? Ми живемо вже більше 30 років на цій вулиці. І от ці підгорні, так. Да. І всі ці роки ми сподівалися, але прежні сільські власті, ще в 90-ті роки, в початку 2000-х, іноді давали нам бульдозер. Часто ми самі ремонтували ці труби стальні. Ну, поки були помоложе, копали, там, ставили хомути. І як-то до води взагалі був у нас доступ. В обласній раді, якій підпорядкована насосна станція, нам відповіли. До облдержадміністрації направлено звернення щодо включення водогону до переліку об'єктів, які наступного року фінансуватимуться з обласного бюджету. Башмачанці написали заяви на ім'я старости, відвезли їх до обласної ради і зареєстрували. Наразі чекають на відповідь. Ми будемо слідкувати за перебігом подій. Сподіваємося, що справедливість буде відновлено. А ми зі свого боку стоятимемо на її сторожі і будемо слідкувати за розвитком ситуації, про які сьогодні вам розповіли. З вами була програма «Злочин і покарання». Зустрінемося за тиждень. А я нагадую, що для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія 050 43 55 978. Телефонуйте, можливо, ми зможемо вам допомогти. До побачення!